Він не дає зовсім ніяких показів, ви не розумієте. Він не каже, він не він, каже, беріть, доказуйте, це ваше право. Нас зараз слідчі готовлять, з процесуальним керівником погоджено, про те, що ми хочемо йому інкримінувати ще частину першу статті 115 «Посягання на життя водія», якого він стріляв. Там вилучені вже теж набої. І всі набої, ті, що вилучили ми з тіл поліцейських, вони з ПМ. Пістолет Макара. Який ще не нашли. А оружие, чому, нашли? Ні.